Громадський транспорт – вічна проблема великих та маленьких міст. Люди поспішають з роботи на роботу, намагаючись вписатися в ритм сьогодення і все ж таки дібратися до пункту призначення. Але що робити, коли в потрібний автобус неможливо втиснутись, бо по даному напрямку ходить лише один вид транспорту, і ходить він не надто часто. Автобус номер 19 «Вишенька Хутори» вважається одним із найскладніших маршрутів. Не для водія, а для пасажирів. Навіть коротка подорож – то випробування на міцність нервової системи та власних ребер. Дотепні пасажири діляться враженнями від чергової поїздки в соціальних мережах. Хочу подякувати Вінницькій транспортній компанії за давку у громадському транспорті. Завдяки грамотно продуманому розкладові тисячі вінничан у годину пік можуть набагато ближче познайомитись один з одним. Я обрав один з найхардкорніших варіантів – 19-й автобус, який катається раз на 30-60 хвилин. Що і всім рекомендую спробувати хоча б раз у житті. Сильна штука, пробирає до судом. Міська рада, ВТК безмежно вам вдячний за можливість відчути себе скотиною за свої ж гроші. Таке ексклюзивне задоволення дарує пасажирам Вінницька транспортна компанія. Не безкоштовно, ясна річ, а за традиційних 3,5 гривні. Безвихідь не залишає пасажирам вибору, окрім як штовхати один одного, аби і власне тіло помістити у вщент переповнений салон. Народне обурення виливається лише в інтернеті. Це вони таким чином борються з демографічною кризою. В якості екстриму певний кайф отримав, але краще традиційні два колеса. На жаль, цій проблемі вже не один рік. Навіть до відміни більшої частини маршруток бувало таке саме. Вообще жесть, я так і їду вечором на 19-ки. Загальна пасажиромісткість муніципального автобусу – 106 чоловік. І це вже з сидячими та стоячими місцями. А якщо пасажир в інвалідному візку або з дитячим, то ще менше. Курсує 19-й із проміжком 25 хвилин. Народний контроль вирушає на зупинку, аби переконатися, чи справді усе так жахливо на маршруті, як скаржаться містяни. Мабуть, треба частіше. Трошки особливо в годину пік. Ні, треба частіше, бо вони дуже заповнені. В часи пік треба скоротити інтервал між транспортом. Дочекавшись нашого 19-го, Вишенька Хутори, намагаємось потрапити до салону і ми. Нашому сусідству пасажири не надто раді, адже в автобусі і так тісно. Однак враженнями діляться охоче. Не знаю, достатньо, на мій Буває погляд. Буває такого, що ви не можете влізти? Буває. Загружений завжди, треба додати. І чому в час пік їх немає? Та їх і в день немає, через раз люди. На вихідні трошки напружено. Такі проблеми не тільки по даному маршруту, кажуть пасажири, але тут особливо. Ну, мені кажеться, що в час пік весь транспорт загружений. Я тобі вам хочу сказати, що десятка, четверка теж забиті їдуть. Кондуктори в один голос запевняють, автобуси завжди переповнені. По цьому випуску я їжджу рідко, але коли їжджу, то забитий, так. Да. Угу, дякуємо. У Вінницькій транспортній компанії, куди ми вирушили після нашої експериментальної подорожі на 19-му автобусі, кажуть, що до них зі скаргами по маршруту ніхто не звертався. Але сказати, що ми цим питанням не займаємося із-за того, що ніхто не звертається? Мовляв, якщо є проблема, то завжди вирішують. Що ні один автобус з маршруту номер 19 не знімався. Якщо є якісь десь проблеми на протязі місяця, то вони могли виникнути тільки по ті або якась технічна причина. І то ми в нас, згідно наших вимог, ми повинні в межах години забезпечити заміну автобуса на маршруті. Ну, ми називаємо їх так більш соціальні маршрути, тому що ну, є там, де є підштраховка тролейбусом, трамваєм, там можна десь людям чи пасажиру під'їхати. Тут сложніше. Чисто цей маршрут у нас є пріоритетним, і ми стараємося. Обіцяють виправитись і на цей раз. Ми 23 січня, 25 січня і 29 січня проводили внутрішні дослідження. Але в ті дні, які ми проводили, навантаження було в межах 4 бали. Це, ну, називаємо так, якщо взяти загальне навантаження 5 балів, це максимальне. Але як саме, чіткої відповіді ми так і не отримали. Тож вирушаємо до департаменту транспорту. Та пан Левченко не те, що пообіцяти, навіть вислухати не захотів. Каже, прийшли без попередження, та ще й в прийомний день. Ні, не предупреждали. Ну, так до вас не дозвонишся, не допишешся, то ми приходимо на прийом спеціально, щоб... Будь ласка, приходьте на прийом. Присаджуйтесь. Ну,
буду знімати. Я ж вона знімати. Так я не особисто за себе зараз буду говорити, а за громаду, яка звернулась до нас. У них є питання, і вони хотіли, щоб є нормальні питання, вона звертається до нас, все нормально. Коли б наші чиновники їздили у громадському транспорті, то певна річ, зробили б його зручнішим та комфортнішим. А поки що вони талановито обіцяють, і рівних їм у цьому немає. Анастасія Клименко, Сергій Вишньовський, Народний контроль, Вінниччина.